На черговому засіданні виконкому міської ради було розглянуто майже 140 проєктів рішень. Серед іншого йшлось про зміну тарифів на проїзд у громадському транспорті та в маршрутних таксі, відпочинок у пришкільних таборах, роботу вінницьких пляжів та контроль якості продуктів харчування у магазинах міста. Марина Микитенко із подробицями. Про охорону водойм від забруднення на території Вінниці на черговому засіданні виконавчого комітету звітував головний державний санітарний лікар міста Олександр Сорочан. За його словами, у Вінниці офіційно зареєстровано 12 випусків стічних вод, більшість з яких недостатньо очищені. В минулому році фахівцями СЕС для хімічних досліджень було відібрано 124 проби води з відкритих водойм, з яких майже половина не відповідає нормам. Були виявлені перевищення в місті нафтопродуктів, сульфатів, міді, зважених речовин, кадмію, аміаку, заліза, синтетичних поверхнево-активних речовин. З 2010 року активізована робота щодо ліквідації стихійних сміттєзвалищ в прибережних смугах. На берегових зонах не вистачає урн, немає туалетів, а пляжі заволочені. За словами міського голови Володимира Гройсмана, міська рада робить усе від неї залежне. Та має бути взаємодія у роботі усіх органів, які відповідають за водойми та пляжі. Лише тоді можна буде зробити усе до ладу. Цьогоріч знову на 4 пляжах міста працюватиме пляжний патруль. Студенти-волонтери не тільки дивитимуться за порядком, а й проводитимуть масові заходи. В цьому році в нас звернулось набагато більше студентів до участі у пляжному патрулю. Якщо ми минулі роки закривали пляжний патруль 120-150 студентів, то в цьому році в нас зголосилося 370 студентів взяти участь у пляжному патрулю. З 1 червня зростуть тарифи на проїзд у маршрутних таксі. Про це повідомила Галина Якубович, директор департаменту економіки та інвестицій. Якщо раніше проїзд у маршрутці коштував 2 гривні, то тепер ціна зростає на 50 копійок. Нічний тариф – 3,50. Ще з березня місяця ряд міст України збільшили тарифи. Лише Вінниця намагалася це зробити якомога пізніше. Тенденція збільшення вартості проїзду в маршрутних таксі спостерігається по всіх регіонах. В березні переглянуто вартість проїзду на перевезення пасажирів маршрутних таксі до 2,50 в місті Дніпропетровську, Житомирі, Запоріжжі, Києві, Луганську, Одесі, Чернігові. В Харкові від 2,50 до 3,50, в Севастополі, Сімферополі 2,75. З червня проїзд у міському електротранспорті коштуватиме 1,25 гривня, у автобусах – 1,50 гривня. Проєктом рішення пропонується встановити вартість проїзду на електротранспорті 1,25 гривня, в автотранспорті в режимі міського транспорту 1,50 гривня та залишити без змін вартість проїзних квитків, які затверджені раніше. Програму якості та безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки» також представили на виконкомі. Ідея її створення належить керманичу Вінниці Володимиру Гройсману. Спочатку перевірятимуть продукти першого вжитку, згодом – будівельні матеріали та бензин. За словами міського голови, працюватиме спеціальна комісія, яка буде займатися відбором продуктів для досліджень. Продукція, яка пройде усі тестові дослідження і буде визнана корисною та якісною, потраплятиме на полиці магазинів з логотипом «Якість по-вінницьки».